Сьогодні у випуску. В Любашівці відбулось виїзне засідання колегії Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області. В роботі колегії взяв участь голова правління Пенсійного фонду України Олексій Зарудний. Благоустрій селища. В Любашівці встановлено 3 нові зупинки. Стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. В навчальних закладах проводиться роз'яснювальна робота для випускників. Далі детальніше. Начальники управлінь пенсійних фондів Одеської області підвели підсумки роботи за минулий рік. 1 лютого в Любашівці відбулось засідання колегії Головного управління Пенсійного фонду в Одеській області. Роботу колегії очолив голова правління Пенсійного фонду України Олексій Зарудний. Також в роботі колегії взяли участь начальник обласного управління Пенсійного фонду Олександр Буряченко, голова Любашівської районної державної адміністрації Віталій Лабуш та начальники управлінь пенсійних фондів Одеської області. Головна увага під час роботи колегії зверталась на підведення підсумків роботи за минулий рік та акцентувалась увага на завданнях на 2018 рік. Про це зазначив голова правління Пенсійного фонду України Олексій Зарудний. Мета мого візиту – це участь в колегії обласного управління Одеського підсумкової за 2017 рік, де будуть підбиті підсумки роботи за минулий рік і окреслені основні завдання на наступний рік. Ну, із них я би сказав, це, звичайно, забезпечення фінансової стабільності пенсійної системи, це продовження роботи з легалізації заробітної плати, наповнення бюджету пенсійного фонду. Ну і другий основний напрямок – це покращення якості і доступності надання послуг органами пенсійного фонду. Це один з наших пріоритетів роботи. І, зокрема, ми сьогодні робимо все для того, щоб наблизити ці послуги до максимального місця проживання людей. Ми вже маємо багато наших пунктів обслуговування не тільки в управліннях пенсійного фонду, а в об'єднаних територіальних громадах, центрах надання адміністративних послуг. І цю роботу ми будемо продовжувати, також покращуючи і стандарти якості обслуговування. Про роботу головного управління Пенсійного фонду в Одеській області звітував начальник установи Олександр Буряченко, який зазначив, що в 2017 році головне та підвідомчі управління працювали згідно основних пріоритетів діяльності та плану роботи. Бюджет фонду складає понад 14 мільярдів гривень, що на 14% більше в порівнянні з 2016 роком. Забезпечено своєчасну виплату пенсій та допомог 621 тисячі пенсіонерів згідно з планами графіків та темного фінансування. На ці цілі спрямовано майже 15 мільярдів гривень. Завдяки проведеним перерахункам середній розмір пенсії збільшився з початку року і становить 2330 гривень, що на 60,5% більше прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. За минулий рік надійшло 86 мільйонів гривень власних коштів або 99,6% до плану. На жаль, недоотримано 378 тисяч гривень, що зумовлено зміною законодавства в частині фінансування різниці пенсій між призначеними згідно закону про наукову та науково-технічну діяльність та пенсіями, призначеними в загальних підставах. Про роботу Любашівського об'єднаного управління Пенсійного фонду звітувала начальник установи Ольга Ліщук, яка зазначила, що бюджет об'єднаного управління за 2017 рік склав 410 мільйонів 833 тисячі. Заборгованість по фінансуванню пенсій на початок 2018 року відсутня. На обліку в фонді перебуває 20 тисяч 449 пенсіонерів. Голова Любашівської районної державної адміністрації Віталій Лабуш під час свого виступу дав високу оцінку діяльності Любашівського об'єднаного пенсійного фонду. Враховуючи те, що в адміністрації жодної заяви, скарги на дії бездіяльність пенсійного фонду не було, це говорить про те, що про позитивну роботу пенсійного фонду. Можу сказати, я як керівник адміністрації можу сказати, що пенсійний фонд Любашівського працює на відміну. Начальники управлінь звітували про результати своєї діяльності за минулий рік, при цьому зазначаючи, що в наступному році вся робота буде направлена на забезпечення своєчасних нарахувань та виплат пенсій згідно чинного законодавства. В Любашівці встановлено 3 нові автобусні зупинки. Встановлені вони відповідно до руху селищного маршрутного таксі та шкільного автобуса по вулиці Софіївській. 2 із них в районі ринку Привокзального та ще одна біля Любашівської центральної районної лікарні. Встановлені зупинки відповідно до програми соціально-економічного розвитку селища. Встановили ми 3 зупинки за кошти місцевого бюджету з влаштуванням тротуарної плитки, тобто всім по державним будівельним нормам.
Зупинки дуже зручні. Також у них встановлені лавки. Під час очікування автобусу люди зможуть сховатися від негоди. Вартість встановлення трьох зупинок з облаштуванням прилеглої території коштувало бюджету 98 тисяч гривень. Три зупинки з влаштуванням плитки, з влаштуванням урн – це в нас 98 тисяч. На 2018 рік програмою соціально-економічного розвитку селища передбачено встановлення ще чотирьох зупинок. І в цьому році ми плануємо встановити ще чотири зупинки такого ж самого типу, тому що, ви знаєте, в таку зимову погоду наші діти, в основному діти добираються до школи, там, де встигає маршрутне таксі забрати, забирає, там, де шкільний автобус поки чекає дітки, то це дуже для них, я думаю, буде зручно перебувати під накриттям. З 6 лютого розпочалась реєстрація випускників для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні 2018 року. Відповідальними за реєстрацію випускників є навчальні заклади, в яких навчаються учні. Тому тут розпочалась активна роз'яснювальна та підготовча робота. Минулого тижня на базі школи-гімназії був проведений семінар для вчителів, відповідальних за реєстрацію. Всім представникам навчальних закладів розповіли всі деталі проведення зовнішнього незалежного оцінювання та зміни, що стосуються саме процесу реєстрації учнів. Також в навчальному закладі провели батьківські збори, під час яких була проведена роз'яснювальна робота для батьків та випускників. Підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання розпочалася семінаром з відповідальними за реєстрацію за зовнішнє незалежне оцінювання в закладах району. Ми провели семінарну раду, семінар навчання, де ми розказали, як потрібно зареєструвати дітей, які особливості реєстрації дітей. Сьогодні ми провели батьківські збори щодо реєстрації, особливості проведення зовнішнього незалежного оцінювання і такий майстер-клас з викладачами Уманського державного педагогічного університету. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання триватиме до 19 березня. У цьому році, в порівнянні з минулими, юнаків та дівчат чекатимуть певні зміни. Якщо минулого року випускник мав змогу зареєструватися на ЗНО за свідоцтвом про народження, то цього року лише за паспортом. Відповідальними за реєстрацію є навчальні заклади. Тому учням потрібно з документами звернутися до відповідального за реєстрацію у своєму навчальному закладі. Для реєстрації необхідно подати комплект документів. Це дві фотокартки розміром 3×4, це копію паспорта і реєстраційну картку. Так як випускники навчального закладу реєструватися будуть у навчальному закладі, відповідно навчальний заклад буде відповідати за їхню реєстрацію і надсилати документи до Одеського регіонального центру. По завершенню реєстрації кожен учасник отримає сертифікат із визначеними предметами, які він обрав, і потім із цим сертифікатом та паспортом з'явиться на сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Учні мають обрати лише чотири предмети для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, три з яких зараховуватимуться як державна підсумкова атестація. Також у 2018 році будуть дійсними сертифікати 2016 та 2017 років. Єдиний виняток – це іноземна мова, адже віднині випускники складатимуть цей предмет по-новому у форматі аудіювання. Про ці та інші особливості проведення зовнішнього незалежного оцінювання наголошували випускникам та їх батькам під час зустрічі директор навчального закладу та відповідальні за реєстрацію. Введено такий розділ, як розуміння мови на слух, тривалістю 30 хвилин, тому тестування з іноземної мови буде тривати на 30 хвилин довше, це 150 хвилин. А так, українська мова, література, математика, історія, фізика, хімія, географія, біологія, іноземні мови. Кожен абітурієнт може скласти, вибрати тест із чотирьох предметів, три з яких будуть зараховані як державна підсумкова атестація. Це українська мова є обов'язковим, математика чи історія на вибір, і один з предметів, з 11 предметів, які забажає собі випускник зареєструвати як державна підсумкова атестація. Під час зустрічі випускники школи-гімназії також поспілкувалися з представниками Уманського державного педагогічного університету, які детально розповіли про особливості вступу та ознайомили із перспективами навчання у вузі. Батьки і діти зараз, перш за все, переживаються таке за те, як здати зовнішнє незалежне оцінювання, вже потім, відповідно, трошки їхні страхи зменшаться, і вони вже будуть більш реально оцінювати ситуацію. На чому хотілося б наголосити, що у нас навчально-науковий інститут є
найбільшим підрозділом в структурі нашого університету. Ми, як інші факультети, дуже гарно працюємо. Відповідно, в цьому напрямку маємо 8 спеціальностей на сьогодні, за якими готуємо провідних фахівців. Чим можемо похвалитися? Тим, що дійсно випускаємо таких спеціалістів, які є затребувані на ринку праці сьогодні, зокрема, як і за кордоном, так і на Україні. От, відповідно, але основне, що хочеться сказати про те, що дитина, яка все-таки хоче здобути знання, то в нас здобуде їх у будь-якому вузі України. І все ж таки побажати успіху вступникам і щоб вони зробили все-таки перший крок до своєї мріяної мети. Відповідальні за реєстрацію також наголошували на тому, що основна умова успішного проходження ЗНО – це якісна підготовка. Для випускників всієї країни з'явилась унікальна можливість пройти безкоштовне навчання та підготовку до ЗНО через програму «Розумний регіон», яку презентував голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Степанов. За допомогою цієї платформи можна вивчити навчальний матеріал разом з вчителями. Участь беруть найкращі вчителі Одеської області. Вони проводять лекції, вони проводять пояснення, вони розказують задачі, вони показують, як правильно розв'язати цю задачу, скільки потрібно найменше часу для розв'язування цієї задачі. Потім можна пройти відповідно тест або задати онлайн питання вчителям. І ось матеріал можна прослухати декілька разів. Ось в чому сенс цієї платформи. Зустріч була доволі корисною для учнів. Як розповідають, отримали багато інформації та відтепер налаштовуються на якісну підготовку до ЗНО. Така інформація дуже важлива, так як ми дізналися, як це має все проходити. Також на сьогоднішній зустрічі ми ознайомилися з представниками Уманського вузу, також було корисно. Нам запропонували те, що в нас буде проведення майстер-класу з української мови та взагалі основних предметів, по яким будемо складати ЗНО, і це була найкорисніша інформація на цю сесію. Ця зустріч була дуже корисною для нас. Ми дізналися багато нового. Нам обіцяли, що нам розкажуть багато цікавого. Дуже багато нових змін до основної сесії, до додаткових сесій, до пробного ЗНО. Нам розповіли, як буде проходити ЗНО. Це було дуже цікаво. Було дуже багато гостей. Нам було приємно те, що були гості з Умані. Були цікаві пропозиції від нашого директора. І ми будемо далі працювати, щоб гідно скласти ЗНО і добре скласти ЗНО і гідно представити нашу школу. Основна сесія ЗНО розпочнеться 22 травня, і першим предметом, з якого складатимуть іспит випускники, буде математика. Графіки проведення ЗНО вже є в наявності у всіх закладах освіти, тож ознайомитись із ними можуть усі бажаючі.